Миколаївський громадський електротранспорт останнім часом користується великою популярністю серед городян. Але, на жаль, доступний він не для всіх. Наші журналісти дослідили, наскільки зручні миколаївські трамваї для людей з інвалідністю. Далі про це розповість докладніше Валентина Гурова. В Миколаєві для людей з інвалідністю, а саме для візочників, пристосовано лише 11 одиниць рухомого складу електротранспорту, і це тролейбуси. Що ж стосується трамваїв, то жоден з них технічно не пристосований для перевезення людей з інвалідністю. Сергій Целін понад 3 роки прикутий до візка. Пересувається містом за допомогою соціального транспорту. Проте викликати його необхідно чи не за тиждень до потрібної дати. Тож періодично все ж таки доводиться користуватись громадським транспортом, в який без казусів зайти важко. Трамвай зупинився, я зупинився. Ні, це саме, я поки доїхав до двері, я попытался встать, вцепився за двері. І мене протягнули просто, мене люди просто поймали, оттягнули. Оттягнули просто від трамваю, щоб я не упав по трамваю. Після цього випадку Сергій звернувся до обласної та міської ради, аби на інцидент відреагували. Відповіді від імені заступників Миколаївського міського голови Антона Туропалова та Мкртич Мкртичана містили вибачення за те, що сталося, та обіцянку при облаштуванні зупинок врахувати необхідність встановлення пандусів. Проблема в том, что они тоже не останавливаются на одном месте. Вот один останавливается тут, второй там, третий аж протягивает туда. И то есть я не могу попасть, то есть чтобы конкретно к двери. Мое пожелание, чтобы они нарисовали просто инвалидного, ну так на знак инвалид, чтобы автобус, то есть троллейбус и трамвай остановился именно в том конкретном месте, чтобы я уже был готовый для того, чтобы я мог сесть в нем. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» кажуть, що теоретично можливо створити такі знаки. Проте і в цьому можуть бути перепони. Теоретично можливо. Треба буде розробити, ми внутрішнім приказом розробимо це все. Але не всі остановки дозволяють, скажімо, мало того, що нанести цей знак на покриття, да? Ну і по розмірам, ви знаєте, іноді у нас є такі остановки, які не відповідають ніяким требуванням. Звичайна трамвайна зупинка. На перший погляд, є і місця для сидіння, і є де вкритись від сонця та від дощу. Проте зручна вона не для всіх. Якби тротуар на зупинці був рівним, Сергій, можливо, мав би шанс зайти до трамваю. А це ще один приклад невдалої зупинки громадського транспорту. Як людині на візку вийти з трамваю або зайти в нього? Питання громадського транспорту та зупинок болюче не лише для людей з інвалідністю, а й для людей похилого віку. Адже важко зайти до трамвая, якщо між ним та зупинкою прірва. Валентина Гурова, Артем Белібов, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.